Без российского паспорта, значит, без денег и медицинской помощи. Жизнь на оккупированных территориях под российской властью становится все невыносимее. О принудительной паспортизации жителей Луганской, Херсонской и Запорожской областей смотрите прямо сейчас. Принудительная паспортизация украинцев началась с оккупации населенных пунктов Луганской области. Не только для получения выплат, льгот, но и для регистрации прав собственности, транспортных средств, бизнеса требуют российский документ. І основне – це те, що мобілізація – це був другий етап після паспортизації. Тобто вони активізували паспортизацію для того, щоб надалі мобілізовувати українців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Ще складніше в Херсонській області. Там люди без російського паспорта можуть просто залишитися без життєво важливих услуг. Приходиться буквально виживати. Це обмеження доступу до медичних послуг в деяких медичних закладах просто вже відмовляють в наданні медичних послуг, якщо немає полісу медичного російського зразка, які оформлюються виключно там громадянам Російської Федерації, відповідно потрібен паспорт. Наші лікарі херсонські, вони саботують насправді це у більшості, але є лікарі, яких завезли вже орки з Російської Федерації. Іменно вони і відказують в допомозі українцям або предупреждають, що це було в останній раз, розповідає Юрій Соболєвський. Не оформляти російський паспорт можуть собі дозволити тільки ті люди, які не залежать від окупаційної влади, а таких єдиниці. Недавно в РФ провели лібералізацію отримання російського громадянства українцями. Максимально упрощают, так как люди, несмотря на сложности жизни в оккупации, не стоят в очередях за красной книжечкой. При этом украинский паспорт принудительно забирают, но многие не хотят его отдавать. Можно умовно кажучи сказати, що втратив, залишився там в зруйнованій квартирі чи в домі, тобто є певні нюанси, коли можна український не здати. Но и это может быть небезопасно, ведь репрессии и проверки украинцев на оккупированных территориях не прекращаются. Выезд на Запорожье через Васильевку закрытый, там немає можливості людям виїжджати. Єдиний маршрут – це зараз через Крим, він дуже складний насправді. І там так теж є свої ризики, тому що фильтрационные там проверки дуже сложнее бывают для людей. Многие просто не проезжают, если у них в телефонах находят информацию, которую российская власть считает экстремистской. Одной фотографии военнослужащего ВСУ достаточно, чтобы человека начали допрашивать и, возможно, арестовали. Мы контактуем с людьми, есть там люди, которые нам помогают, информуют и так далее, але фізично з Сєвєродонецька це зробити наразі неможливо, все ж таки там є проблеми із мобільним зв'язком і тим більше з інтернетом, тому для того, щоб комунікувати з неокупованими частинами України, необхідно виїжджати там десь далі або до кордону з Російською Федерацією, там на Лапсков, або десь вглуб старих окупованих територій, там умовно до Луганська. В Херсонській області зв'язь є, інтернет-трафік йде із Криму. Но даже обычный запрос в інтернеті може закінчитися стуком в двері сотрудників ФСБ. Український сегмент інтернету там заблокований. І люди для того, щоб отримувати новини, от справжня інформація, достовірна інформація, там, знаєте, вона так само потрібна людям, як їжа, як інші предмети, необхідні для життя. Вони вимушені користуватися VPN-сервісами, там не всі працюють ці сервіси, але деякі працюють для того, щоб заходити на наші сайти. Також істочником правдивої інформації для людей на окупованих територіях стали телеграм-канали. Тому що те, що транслює російська пропаганда, не піддається трезвому уму і аналізу. Фізично виїхати оттуда також непросто. Росіяни встановили на кожному шагу блокпости. Фактично на кожному блокпості можуть затребувати телефон, дивляться документи, звіряють бази даних, шукають родини військових, шукають бізнесменів, які мають бізнес на неокупованих територіях, проукраїнських активістів, атошників. Є факти зникнення людей, є факти там від того, що віджимають автомобілі, навіть дуже багато такої інформації. В Луганській області окупанти ходять по дворам, перевіряють наличие російських документів. Тих, у кого їх нет, заставляють писати заявлення на місці. Найголовніше, щоб всі наші люди вижили.
тому пеклі, які влаштували орки на нашій території. Тому будь-які дії, от, які спрямовані на збереження життя, здоров'я наших людей, я вважаю, що ну, ця ситуація, нехай вони, якщо немає іншого виходу, дійсно немає, нехай вони навіть отримують ці паперці, які нічого не значать насправді, потім вони їх просто спалять. Крім того, українська фінансова система повністю заблокована на окупованих територіях. Люди не мають можливості використовувати кошти, які їм виплачує Україна. Це соціальні зобов'язання держави, це і пенсії, це в бюджетникам заробітна плата людям, які знаходяться в простої, 2/3 заробітної плати нараховуються і на картки, але люди, на жаль, не мають можливості використовувати ці кошти. Це ще один фактор, який обов'язує українців отримати російські паспорта, щоб мати хоч якісь гроші, покупати їду і средства першої необхідності. По даним окупантів, майже треть населення окупованої частини Запорізької області отримали російські паспорта. Около 80 тисяч роздали в Херсонській області. От те, що транслюють окупаційна влада про кількість людей, які отримали ці паспорта, ну, ця інформація, вона не заслуговує довіри, вона, я впевнений, не відповідає дійсності. Ми це бачили по правобережній частині Херсонщини, яка була звільнена. Так само вони тут казали, що нібито, ну, чуть ли, знаєте, практично всі отримали ці паспорта, і воно, ну, зовсім не відповідало дійсності. Тому що, якщо б не от такі жахливі гуманітарні умови, у нас взагалі би там одиниці просто цих колаборантів отримували би ці паспорта. Для в'їзду на територію Ростовської області РФ у жителей Луганської області требують російський паспорт или візу, а в паспортних столах необхідно переводити документи на русский. Об этом сообщил экс-глава Луганской областной военной администрации Сергей Гайдай. По его словам, о том, что границ между так называемой ЛНР и РФ уже нет, как и об отмене проверок, жители оккупированной Луганской области слышали неоднократно. Снизить к минимуму коммуникацию с оккупированными властями, ждать прихода вооруженных сил Украины или выезжать. Совет действующих властей для жителей временно оккупированных украинских территорий. Нам важно знать ваше мнение. Пишите комментарии и подписывайтесь на канал «Новости Донбасса», чтобы не пропустить важное.